помруть. Яка різниця, що скажуть зірки? Середні віки такі, середні віки. Тоді єпископ приходить в єврейський квартал і говорить, хто з нас не гине за метал? Всіх нас знищить небесний терор. Всіх нас винесуть чорний коридор. Світла немає, відсутня мета. Саме час починати свята. І тоді лунає барабанний бій. Підіймає з землі ремісників і повій. Затягує нас в свою круговерть. Тих, хто помер, не лякає смерть. Не лякає жодна з її образ. Бояти тут варто, хіба що нас. І ми одягаємо пір'я і хвости. І змащуємо кров'ю натільні хрести. Палимо на вулицях свого сатану і оголошуємо небесам війну. І водимо процесії довкола вогнів. Все, що в нас є, це народний гнів. Клади на обличчя пудру й грим. Ніколи не пізно померти молодим. Ніколи не пізно змінити ім'я. Про мене свідчитиме тінь моя. Але ніколи нікому не кажи про це. Смерть не пізнає нас у лице. Життя випалює нас, як сірники. Виймаємо в скалки зі своєї руки. Вириває нас, ніби ніж із плеча. Ми лишаємось дикі, як алича. Лишаємось, апелюємо до своїх богів. Як на небіжчиків у нас забагато боргів. Лишаємось разом, мертві й живі. Стоїмо по горло в високій траві. Стоїмо на березі нічної ріки. Запалюємо старі маяки. На вогонь прилітає лише сарана. Ніч глибока, немає дна.